Ебать, трусы. Выше, выше. Есть! Снимай, снимай! Давай. Его захуярили. Нет. Артой накрыл. Не їде, він їде ще. Надо. Єсть, попадай. Снимай, снимай, снимай. Снимай. Це не по нам? Ракету збили, нахуй. Крилатку збили, блядь. Бля, обережно вона, щоб не здетонувала, блядь. Я хуй знаю, від чого. Крилата, блядь. Крилата ракета, блядь. Збили, може наші ПЗРКшники збили, блядь. Да, це крилата ракета, блядь, поняв? Вон вона розсипалась, блядь, по дорозі. А вже похуй, я не поділи. Вже розірвай, якщо розірвай, то вже не розірвай все. Дається і спокій. Що топливом воняє, блядь. Пішли звідси. Її збили, блядь. Пішли, все. Збили ракету, блядь. Вона по полі, блядь, валяється.